До адвоката звернулась мати 5-річного хлопчика. Вже у дитячому садочку малий стикнувся з булінгом. Спочатку цькувати його почала вихователька, ба більше, викручувала дитині руки, ізолювала від інших дітлахів. Ситуація дійшла до того, що дитина втікала з дитячого садочку. Много раз я розмовляла зі своїм дитином, що случилось. Він мені все время говорив: мама, мене дразнять, меня цепляют. Я считала, что дети должны сами разобраться в ситуации, в коллективе, между собой решить вопросы. Но начали жаловаться родители детей на его поведение. Адвокатка Євгенія Пойде-Семенюк розповідає, закон про булінг новий і судова практика лише у стадії становлення. Аби довести факт цькування, варто фіксувати фізичні травми, причому за допомогою судово-медичної експертизи. Також незайвим буде звернення до адвоката, адже термін притягнення до відповідальності за булінг лише 6 місяців. До мене звернулася мати неповнолітнього хлопчика із питанням, що на її думку, вихователь дитячого садка застосовує булінг. Це було не тільки одне звернення, в мене таких є два, і хід ми дали лише цьому зверненню, оскільки були вже підтверджуючі документи. Алгоритм дії наступний. По-перше, це звернення до керівника закладу. В подальшому випадку, оскільки якщо на звернення немає реагувань, ви подаєте скаргу або батьки подають скаргу, бажано за допомогою юристів, які допоможуть правильно сформулювати ці питання. За словами психологів, булінг з'являється серед дітей через поганий приклад дорослих. До того ж, поява антигероя об'єднує колектив. Жоден з учасників цькування не хоче опинитись на його місці і обирає позицію агресора. Если вы считаете, что ваш ребенок подвержен буллингу и травле среди своих сверстников, либо со стороны педагогических работников, обращайтесь к администрации школы, обращайтесь на консультацию к школьному психологу, разговаривайте с классным руководителем. Не берите на себя функцию прийти и восстановить справедливость. Этим можно сделать только хуже. Співробітники поліції кажуть, булінг молодший, тому потрібно працювати над цим питанням вже з дитячого садочка. Якщо раніше ми охоплювали більше на цю тематику протидія булінгу у шкільному колективі саме учнів 5-х, 6-х, 7-х класів, то на сьогоднішній день він булінг помолодшав, я б сказала. Школярі молодшої школи вже починають в колективі один одному роздавати ролі, навіть сперечатися за ті ролі у колективі. Спеціалісти впевнені, булінг має місце, бо здебільшого батьки не звертають уваги на своїх дітей та не цікавляться їхніми справами. Для нашого суспільства прояви цькування, прояви насміхання є традиційними, і батьки, допоки це не дійде вже до фізичного насилля, системного побиття дитини, не вважають в багатьох випадках це, в принципі, проблемою. Спеціалісти рекомендують, якщо ви зіткнулися з булінгом, пишіть заяву керівнику закладу освіти та у профільний департамент та телефонуйте до поліції за номером 102. Олександр Філь, Олександр Вернигоров, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».